Пожежна безпека на першому місці. В житловому комплексі «Міконос» рятувальники провели масштабні навчання з гасіння пожеж в висотних будівлях. Пожежу імітували квартирі на 8-му поверсі. За допомогою сучасної автоматичної системи оповіщення в комплексі рятувальники одразу прибули на місце і розпочали евакуацію людей за допомогою автодрабин. Навчання ініціювало керівництво будівельної фірми «ГФЕСТ». Адже для безпеки жителів потрібна якісна постійна експлуатація пожежної сигналізації і системи оповіщення. Ми сьогодні представили дві наші одиниці техніки. Це «Мерседес» 53-метровий автодрабина і 34-метровий клінчатий підйомник «Хова». За допомогою їх ми з 8-го поверху евакуювали жінку, ви все це бачили, і подавали воду з цих двох автомобілів. І з клінчатого підйомника, і з автодрабини. Легенда була, на 8-му поверсі було коротке замкнення з послідуючим розповсюдженням вогню на квартиру і на коридор на 8-му поверсі. І люди самостійно не могли вийти назовні. По автодрабині евакуювали господарку квартири і за допомогою насілок винесли ще одного постраждалого чоловіка з 8-го поверху. 11-поверховий рекреаційно-готельно-житловий комплекс «Міконос» обладнаний повноцінною протипожежною системою. Щороку на кожному об'єкті проводяться навчання і планові запуски систем протипожежного захисту. Перевіряється також робота систем димовидалення і автоматична система оповіщення про пожежу. Ми, як застройщик, в більшій мірі заінтересовані в тому, щоб не просто построїти архітектурне красиве здання, но і в тому, щоб всі інженерні комунікації в домі жили, работали эффективно и безотказно. Особенно инженерные системы связаны с безопасностью людей. Поэтому, в общем-то, мы и проводим такие учения. И в дальнейшем на всех других объектах тоже планируем по плану, который нам утвердит МЧС, проводить на каждом уже сданном объекте. Здесь, допустим, на этом объекте мы старались максимально приблизить к реалиям эти учения. То есть там было возгорание, условное возгорание. Должна была произойти сработка, которая произошла. Тут же пошел сигнал на пульт пожарной автоматики. И мы смотрели там время реагирования, время доезда, ну и уже в конце концов устранение непосредственно очага огня и евакуации людей. На кожному поверсі комплексу «Міконос» є інструкції з евакуації людей, датчики вогню і екстрені кнопки виклику пожежних. Підземний паркінг також обладнано протипожежною системою, де встановлені автоматичні пульти оповіщення. Рятувальники повідомили, що житловий комплекс «Міконос» повністю готовий до екстрених ситуацій. Об'єкт готовий. На даному об'єкті присутствує система пожарної сигналізації, пожарні екрани. Также есть места отключения электроживления. Объект готовый до гасіння пожежі. Компанія «ГФЕСТ» будує свої об'єкти згідно з будівельними нормами і проектами, в яких вказані чіткі норми безпеки. Вони регулюються державними будівельними нормами і контролюються інженерно-технічними працівниками кожного комплексу.